Такий вигляд має дорожня розмітка поблизу села Смиківці. Це частина дороги міжнародного значення М30 «Стрий і Зварине». Сюди приїхав Богдан Антонюк. Водій розповідає про те, що тут має бути суцільна лінія, а не переривчаста, не знав. Але, каже, ніколи тут не повертає. По-перше, немає попереджуючих знаків про те, що тут дозволений розворот. І також знаків, що рух прямо, також тут відсутні саме на цій ділянці. Тому бажано би було, щоб такий знак був. А чим небезпечно? Ну, перш за все, оскільки тут 4 смуги, і рух досить інтенсивний, швидкостя великі в автомобілів, тому поворот тут може призвести просто до зіткнення автомобілів. Ну і це небезпечно для життя, краще проїхати трошки далі і зробити поворот там, де це дозволено, де є відповідна розмітка легальна. Заступник начальника відділу ремонту служби автомобільних доріг області Дмитро Євтушенко показує схему дорожнього руху на цій трасі. Каже, на цьому відрізку дороги має бути подвійна суцільна лінія. Тобто, їдучи зі сторони Смиківців, повертати на польову дорогу чи заїжджати до закладу харчування не можна. Також не можна виїжджати з польової дороги та їхати на Тернопіль, каже Дмитро Євтушенко. Дорожня розмітка 1.3 – це є двійною суцільною лінією, яка розділяє протилежні транспортні потоки. Відповідно, перетинання її є порушенням правил дорожнього руху. В даному місці невідомими особами було замальовано двійну суцільну лінію 1.3, зроблено відповідний розрив. Але розрив був зроблений не відповідності до правил дорожнього руху і схеми організації дорожнього руху. Служба автомобільних доріг неодноразово фіксувала випадки внесення змін в організацію дорожнього руху, а саме замалювання дорожньої розмітки та внесення викрадення та демонтаж дорожніх знаків та певних елементів бар'єрного огородження. Такі дії призводять до вводження в оману водіїв та підвищення небезпеки на дорогах. Дмитро Євтушенко каже, якщо є такі порушення, служба автодоріг області направляє звернення в Нацполіцію чи патрульну поліцію, і ті мають встановити, хто змінив розмітку та притягнути цю людину до відповідальності. Нагадаю, 18 листопада поблизу Смиківців сталася аварія, в якій загинув водій легківки. Однією з причин, каже Дмитро Євтушенко, могла стати неправильна розмітка. ДТП відбулося за участі двох транспортних засобів, а саме вантажного автомобіля ДАФ, який рухався зі сторони Смиківців та зупинився в крайній лівій смузі для виконання лівого повороту, та легкового автомобіля Volkswagen, який рухався в попутньому напрямку та не дотримавши безпечної дистанції і не впорався з керуванням, в результаті чого зіткнувся з вантажним автомобілем. І з можливих причин виникнення дорожньо-транспортної пригоди стало саме самовільне замалювання дорожньої розмітки подвійної суцільної лінії 1.3. Речниця патрульної поліції області Катерина Василига розповіла, якщо самовільна зміна розмітки призвела до смертельної аварії, то людину можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Тому коментувати дану ситуацію можуть у Нацполіції області. Речник Нацполіції області Сергій Крета пообіцяв прокоментувати цю ситуацію у понеділок, 29 листопада. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.